На Дніпропетровщині затримали педофіла, який усю ніч гвалтував нерідну онуку. Чоловікові, який був неодноразово засуджений за сексуальні злочини, 65 років. Уже відомо, напередодні мати 13-річної жертви залишила в бабусі та її співмешканця двох доньок, а сама пішла на чергування. Жінка повернулася з роботи і лише тоді дізналася, що колишній рецидивіст усю ніч знущався над старшою дитиною і все фільмував на мобільний. Залишається незрозумілим, де весь час була бабуся і чому дозволила вчинити таке звірство. Самого ж гвалтівника до кінця слідства триматимуть в умовах СІЗО. За даним фактом, поліція Криворізького відділення поліції відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Це зґвалтування вчинене до особи, яка досягла віку 14 років. Підозрюваний затриманий в порядку статті 208, триває досудове розслідування.